Привітання усім! Hallo zusammen! І я рада вас знову бачити на нашому білоруськомовному курсі Deutsch für alle, німецька для усіх. Сьогодні ми притягуємо вивчати німецьку мову і трошечки для розгрузки, скажімо так, ми вивчимо некоторі фрази, вивчимо так званий small talk на німецькій мові. Некоторые питания, некоторые отказы. Коли вы глядели попереднее видео, то там мы говорили про граматику. Так? Ми вивчили особові займенники, а так само кончатки дієслов у теперішньому часі. Коли ви не бачили ще цих відео, то переглядіть, коли ласка, і будемо далі притягувати. Сьогодні вас чекає щось цікавеньке, я сподіваюся. Для початку ми навчимося вітатися по-німецьку. Значить, як ми можемо привітатися? Як сказати привітання? Hallo, hallo, hallo zusammen. Як привітання разом, так? Привітання усім. Доброго ранку, доброї раниці. Guten Morgen, guten Morgen. Добрий день. Guten Tag, guten Tag. Т по-німецьку ми вимовляємо криху з придиханням. Не просто так, а т, т. Так. І г на кінці так само оглушається. Так. Guten Abend. Guten Abend. Доброго вечора. Добрий вечір. Наступна річ, яку ми розглядимо, це як задати питання, як справи. По-білоруську ми просто кажемо, як справи, як запитати по-німецьку. Я тут написала Wie geht es dir? Dir, розберемо дословно. Wie – це як. Geht – форма теперішнього часу дієслова gehen – «істи». Як іде «ес» – «яно», «дія» – «табе». Як яно тобі йде, як тобі йдеться. Так? По-німецьку ми питаємо, як тобі йдеться. Коли ми з кимось розмовляємо на «ви», офіційно звертаємося, варіант «дія» нам не підходить. Нам треба сказати «ihnen». Це давальна форма, датив, а може пам'ятаєте, я тлумачила це «зі» з великої літери, «ви» офіційний зворот, «зі». «Ihnen» давальна форма. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Так? Можна замість geht es скоротити і казати разом Wie geht's? Wie geht's dir? Wie geht's Ihnen? Пишеться з таким апострофом, так? Wie geht's? Так само ми можемо звернутися до когось, до групи людей, тоді ми скажемо не Wie geht es dir і не Ihnen, Wie geht es euch? Вам. Як у вас справи? Wie geht es euch? Тут ви бачите знову літерки У, які читаються як ой. Euch. Добре, як можна відказати на це питання? Значить, ми починаємо з мене, mir, давальная форма от ich, мне, geht es gut. Мне йдеться, йдеяно, добре. Danke. Дякую. Mir geht es gut, danke. Або uns, нам. Uns geht es gut, danke. Але коли ми на цьому закінчимо, ми просто скажемо, у мене справи добре, дякую. Трошки невежливо, правда? Хочеться чоловіку, який вас питається про справи, хочеться у відказ так само почути, щоб його так само запитали про справи. Тому ми притягуємо розмову і питаємо «Und dir», «А тобі», «А у тебе», або «Und ihnen», «А у вас». Also, mir geht es gut, danke. Und dir? Uns geht es gut, danke. Und ihnen? Або ще «Und euch», «А вам». Я сподіваюся, це зрозуміло. Значить, ми навчилися задавати питання, як справи, а як же відказати на це питання. Я написала вам, підрихтувала тут кілька варіантів. Наприклад, можна просто сказати «gut», «gut, danke», «gut», «добре, дякую», або «sehr gut», «вельми добре», «sehr gut, danke». Далі ще такий варіант «wunderbar», «цудовно», «wunderbar», або «super», «супер», супер, так? Super. Або ausgezeichnet. Ausgezeichnet. Це видатно. Але щиро кажучи, німці народ такий більш стриманий, і
хто откаже на питання «як справи», «wunderbar» або «ausgezeichnet». Коли так сказати, хоча за все їх з'являться ніякі підозріння, що ж у тебе таке, що ж у тебе здарилося, чому «ausgezeichnet». Добре, коли справи не вельми добре, і ми не можемо нічого з цього сказати. Є такі варіанти «nicht gut», «не добре», «nicht gut», або «nicht so gut», «не так добре», «nicht sehr gut», «не вельми добре», «nicht sehr gut», або «schlecht». «Schlecht» – це дренно, «schlecht». Але знову ж, коли сказати, що справи «schlecht», дренно, треба бути готовим до того, що розмова хоча й за все притягнеться. Коли ви комусь скажете справи «es geht mir schlecht», будьте готові потлумачити чому. Хоча й за все буде питання чому. І тому такий більш нейтральний відказ, як мені сказати «good», «добре», «es geht», так, «йдеться», «може бути», «нормально». О, наш варіант «нормально», мабуть, найбільше відповідає. Wie geht es dir? Es geht. Danke. Ні туди, ні сюди. Наступне питання, яке ми з вами розглядимо, яке вам можуть задати, коли ви будете, наприклад, у Німеччині, це «откуль ви» або «откуль ти». Про це ми вже трошки говорили на минулому відео, коли розглядали форми дієслова і говорили про слово «kommen», як приходить, приїжджати. Woher kommen Sie? Откуль ви? Woher kommen Sie? Откуль, як приходите, приїжджаєте ви. Откуль ви? Або woher kommst du? Откуль ти? Woher kommst du? Як ми відказуємо на це питання? Ich komme aus Belarus. Ich komme aus Belarus. Я з Білорусі. Я так само казала минулого разу про іншу назву нашої країни – Weißrussland, так, яку ми стараємося не вживати, так, а вживаємо офіційну назву нашої країни – Білорусь. Або Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Spanien. Зверніть увагу, Spanien. У німецькій мові S перед P або T у більшості випадків вимовляється як Ш. Spanien. Ich komme aus Belarus. Ich komme aus Spanien. Наступне питання, яке ми з вами розглядимо, це «Кольки тобі» або «Кольки вам годов». Як запитати це по-німецьку? Wie alt sind Sie? Як старі єсть ви? Коли ми дословно перекладаємо, трошки немає особливого сенсу це питання, але це «Кольки вам годов». Wie alt sind Sie? На ви, а на ти «Wie alt bist du?» Wie alt bist du? Добре, як ми відказуємо на це питання? Ich, я, ich bin, я єсть, ich bin 15, або 20, або 26, або 50. Тут шмат варіантів, відомо не можу все написати. Ich bin 20 Jahre alt. Ich bin 20 Jahre alt. Мені 15 років. Так, що ще ж ми можемо запитати, коли ми маємо невеличку таку розмову, так званий small talk. Наприклад, хто ви або хто ти по професії? Was sind Sie von Beruf? Або was bist du von Beruf? Дословно це що єсть ви або що єсть ти по професії. Was sind Sie von Beruf? Was bist du von Beruf? Що ж можна відказати? Наприклад, ich bin наставник, Lehrer. Ich bin Lehrer. Це наставник форми мужчинського роду. Коли наставниця форми жіночого роду, ми додаємо у кінці in. Ich bin Lehrerin. Амаль до всіх професій у німецькій мові до форм мужчинського роду можна додати суфікс in і отримати форму жіночого роду. Наприклад, я керівця, ich bin Fahrer, ich bin Fahrer, або Busfahrer, керівця автобуса, ich bin Fahrerin, ich bin Fahrerin. З in, тобто я керівця жінчина. Є ще варіант. Ich bin Sportler. Ich bin Sportler.
Я спортсмен. А я спортсвумен, спортсменка. Ich bin Sportlerin. І ваше хатнє завдання, одно з їх, написати, хто ви єсть по професії по-німецьку. Не забувайте про форму мужчинського і жіночого роду. І опошнє питання на сьогодні – це «Was sind Ihre» або «Was sind deine Hobbys?» Які, мабуть, ваші хобі або твоє хобі? Чим ти любиш займатися? Чим ви любите займатися? Was sind Ihre Hobbys? Was sind deine Hobbys? Що можна відказати? Глядіть. Meine Hobbys sind, есть. Коли їх некалькі, ми ставимо форму множного ліку, так, sind. І далі дієслови. Ми перелічуємо. Lesen, читать. Tanzen, танцить, танцевать. Tanzen. Und spazieren gehen. Ходить на прогулки, шпацировать. Spazieren gehen. Meine Hobbys sind lesen, tanzen und spazieren gehen. І ще одне хатнє завдання для вас. Коли ласка, напишите мені, а проча того, що ви напишете про свою професію, напишите ще, коли ласка, про своє хобі. Чим ви любите займатися у вільний час. І я ще раз дякую всім за увагу. Коли вам сподобалося відео, залишайтеся з нами. Далі у наступному відео нас чекають знову ж кончатки дієслова у теперішньому часі, але такі дієслови трошки більш складані, у яких є або чергування гукав у корені, або щось інше. Нехай це буде сюрприз для вас. Чекайте наступного відео і залишайтеся з нами на Deutsch für alle, білоруська для, бачите, німецька для усіх, народній мові. До побачення! Auf Wiedersehen!